7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Напередодні бойовики 6 разів порушили режим тиші. З протитанкових ракетних комплексів противник двічі атакував позиції армійців поблизу Миколаївки та Пісків. Під обстріли також потрапили Старогнатівка і Чермалик. Там ворог вдарив зі станкових протитанкових гранатометів і стрілецької зброї. Неподалік Золотого 4 найманці застосували великокаліберні міномети та кулемети. В українському війську без втрат. Сьогодні стартує парламентська виборча кампанія. Про це заявила голова Центру виборчкому Тетяна Сліпачук. Напередодні указ президента про розпуск парламенту та призначення позачергових виборів опублікували в офіційних виданнях, і він набрав чинності. Але без змін до законодавства, зокрема про державні закупівлі, ЦВК не встигне провести тендер і надрукувати виборчі бюлетені і бланки для підрахунку голосів. Двох місяців замало, пояснила Тетяна Сліпачук, адже терміни проведення держзакупівель за законом перевищують строки виборчого процесу. Центральна виборча комісія запевняє, що вона готова і здатна здійснювати встановлені законом функції щодо проведення позачергових виборів депутатів 21 липня 2019 року. Відповідно до діючого українського законодавства немає підстав для того, щоб зупинити підготовку проведення виборів. Виборчий процес є невідворотним. Представники фракції «Народний фронт» підписали подання до Конституційного суду, щоб там визначили, чи відповідає Конституції указ Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради та призначення позачергових виборів. Утім, яку саме статтю Конституції порушив президент, в оприлюдненому на сайті «Народного фронту» документі не йдеться. А ось у Верховному суді вже зареєстрували справу про визнання указу глави держави протиправним і нечинним за заявою поки що невідомої фізичної особи. МВФ готовий продовжити співпрацю з Україною після призначення нового уряду. Директор прес-офісу установи Джері Райс повідомив, що місія фонду продовжує конструктивні переговори з українською владою у Києві. На запитання, чи становлять рішення про розпуск Верховної Ради і відставку уряду ризики для надання фінансової допомоги Україні, Райс відмовився відповідати. Закарпаття досі в полоні негоди. Протягом трьох діб в області випала місячна норма дощів. Через таку ситуацію обласні депутати зібралися на позачергову сесію. Більше розповість Мар'яна Мартин. Приблизно опівночі Ірину Чубирку із села Тур'яполяна розбудив шум. Її хату затопило. Ми внезапно почали все, холодильник і всю техніку, то і раз позираємо, все, бетон почав рухати, горі, і все. Річка вийшла з берегів. Було підтоплено близько 62 дворогосподарств, із них 31 житловий будинок. Мости пошкоджено, а між селами Порошково і Свалявка стався зсув ґрунту. Внаслідок підняття рівня річки, внаслідок опадів відбувся зсув ґрунту і дорога в даний момент перебуває в аварійному стані. Близько 70 дворів підтопило на Перечинщині. Ще вчора тут була галявина для відпочинку з альтанками. А он за тими деревами зазвичай протікає ріка Тур'я. Через інтенсивні дощі води її вийшли на заплаву і вже буквально в кількох сантиметрах від дороги. А на Іршавщині річка Боржава підтопила трасу Мукачево-Ругатин. Шляховики рятують проїзд мішками з піском. Не минулося без жертв. У Воловці п'ятикласник на перерві побіг дивитися, як річка вийшла з берегів і впав у воду. Очевидці намагалися врятувати хлопця, проте безуспішно. Його досі шукають надзвичайники. Загалом по області затопило понад 800 гектарів сільських угідь та 170 гектарів пасовищ. Обласні депутати зібралися на позачергове засідання. Вирішують, як компенсувати людям збитки. Звернулися по допомогу й до Кабміну. Кажуть, наслідки негоди могли бути не такими серйозними, якби в Раді звернули увагу на протипаводкову програму «Тиса». Як мінімум десяток років вона не фінансується. Да, звичайно, якщо б було відбудовано дамбові простори, то відбудовану польдерну систему, так як воно передбачено, ми б цей пік паводків зараз пропускали без проблем. Синоптики попереджають, негода ще кілька днів не відступатиме. Дощі припиняться, кажуть, в обласному центрі гідрометеорології лише у вихідні. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область.
Трактор «Літун» для оброблення полів. В Україні розробили зрошувальний дрон, щоб полегшити роботу аграріїв. Апарат надшвидкий, потужний, а ще повністю автоматизований. Як працює цей винахід, бачила Анастасія Старовойт. Над створенням та вдосконаленням цього летючого зрошувача його розробники працювали 3,5 роки. Був досвід у конструюванні маленьких перегонних дронів, тож вирішили використати його в аграрному секторі. Перший наш дрон, він був більш громоздкий, ми на ньому спробували поработати. Вроді би, як він піднімав большу тяжесть, піднімав много кілограмів за собою нести, але ми побачили, що ефективність дуже маленька, тому що треба більше батарей ставити, і вони у нас дуже дорогі, і ми вирішили немножко мінімізуватися. Ми ж як думали, приїдемо на поле, воно буде квадратне, тобто проблем ніяких не буде. А коли ми приїхали на реальне поле, по центру то дерево, то стовп. И началась куча проблем. Изначально программа не позволяла облет препятствий. Тобто, треба було дорабатувати програмне забезпечення. Почали допрацьовувати, мінімізували вантажопідйомність із 60 до 10 кілограмів, зробили дрон більш компактним. Тепер він легко вміщається в авто, а головне – обробляє чималу площу з мінімальними витратами. Ось це диво техніки розганяється до 30 кілометрів на годину і підіймає 10 кілограмів вантажу. За 15 хвилин польоту коптер може обробити 4 гектари поля і майже 200 за 12,5 годин. Це вже третє покоління так званого летючого трактора. Аналогів в Україні немає, а схожі розробки в Китаї та Канаді поступаються українській у потужності. Їм не треба управляти. Он летит, если вдруг садятся батарейки раньше времени, у него есть стоит там автоматика своя, которая даст ему отсечку, он вернется на базу и нам расскажет на своем языке, что со мной что-то не так, например, у меня сели батарейки, мне их нужно поменять. Или стоит датчик воды внутри в баке, который скажет, у меня закончилась жидкость. Продавати летючий трактор розробники не планують, хоча розповідають, охочих придбати його чимало і не лише в Україні. Кажуть, обслуговуватимуть аграрні підприємства. Наразі ж систему ще тестують, щоб зайти на ринок уже з досконалою технологією. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер». А в небі над Румунією ширяла летюча тарілка. Однак це не корабель прибульців, а розробка румунських інженерів. Свій витвір вони назвали «всебічно-льотовий об'єкт», оскільки він може будь-якої миті змінювати напрямок руху та навіть підійматися до гори дном. Такого ефекту науковці досягли завдяки особливій формі пристрою. Вони зробили тарілку абсолютно гладкою, щоб потоки повітря не затримували її рух. Завдяки ідеї зробити повністю гладкий корпус, проєкт отримав новий поштовх. Я назвав це концепцією «Дельфіна». Однак я не був цілком упевнений в успішності розробки, доки не випробував її. Перший етап досліджень проходив у центрі в Галаці. Ми протестували тарілку в кавітаційній трубі, і результати виявилися позитивними. Тоді я зрозумів, що проєкт буде успішним. У Канаді врятували ведмежат, що 3 дні просиділи на височезній ялині. На неї малюки видралися з переляку, коли їхню маму збила машина. Самотужки спуститися з 20-метрового дерева не могли, тож їм на допомогу прийшли волонтери. Після кількагодинної рятувальної операції виснажені ведмежата опинилися на землі. Після цього їх доправили у притулок, звідки випустять, коли вони підростуть. В Україні дощитиме аж до понеділка. Такий прогноз синоптиків. Сьогодні в більшості областей короткочасні опади, місцями грози. На заході, Житомирщині, Вінниччині подекуди град. Можливе посилення вітру. Втім, буде тепло до плюс 27. У вихідні теж очікуються зливи. І лише з понеділка дощовий фронт поволі залишатиме Україну. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.